М'язи голови, вони, ну, перш за все, м'язи лиця і м'язи жувальні, це певна група м'язів, відповідно, м'язи лицеві, це м'язи склепіння черепа, вошної раковини, оточують повіки, оточують ніздрі, м'язи оточують ротову лини. Тобто, якщо подивитися на різницю між цими назвами, так, ось все-таки є, як кажуть, Певна класифікація в термінології, і найчастіше, от е, на вашому такому анатомічному шляху, а цей анатомічний шлях, як ви думаєте, скільки буде тривати один рік? Скільки ви будете все життя? Так, все життя ви будете вчити анатомію, абсолютно вірно, і від цього ви нікуди не дінетесь, тому що е, вивчити анатомію ну просто неможливо. Навіть якщо ви глибоко переконані, що ви маєте певні багаж знань там з анатомії, які вам допомагає зараз, наприклад, отримати п'ятірку, практичне використання саме цих знань воно зовсім відрізняється від того, що знати просто будову, а як його використовувати в житті. І дещо вам просто прийдеться постійно повторювати. Ось, ну і жувальність, жувальні, жувальні скороневий, присередній і бічний крилоподібні м'язи. E, значить, надчерепний м'яз, мускулюс епікраніус, потилично-лобовий, скроневий, тім'яний, апоневротичний шолом, ну, мають отакі от мускулюс епікраніус. Так? E, значить, є лобове черевце, потиличне черевце цього м'яза, відповідно. Крім того, є е, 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 апоневротичний шолом. Оце той формат, коли, наприклад, є певні травми шкіри до, наприклад, кісток черепа, і вони, так би мовити, характеризуються тим, що там мінімальна кровотеча, тобто тільки в ділянці, наприклад, чого, в ділянці шкіри будуть кровотеча, мається на увазі. Ті судини будуть кровоточити, які кров постачають шкіру. От, якщо це буде у цьому апоневропатичному шоломі, ось е більний такий виражений, От, але е там об обов'язково все рівно накладати, наприклад, шви для того, щоб е цю рану потім е спокійно загоїлась вона. Е якщо говорити е про Ось такий вигляд, так? Тобто тут можна розуміти, що є певна будова м'яза, але е, зовсім інший малюнок він підкреслює те, що е, всі ці м'язи голови, вони перш за все, будуть що робити, е, взаємодіяти і, в тому числі, е, так би мовити, що робити, е, Літатися в е, інші м'язи. Ось, і це також е, дуже важливий такий момент, е, тому що взаємодія між шкірою, між е, пунктом е, оріго і інсерцію, пунктом фінксом, пунктом мобіля. Тут, наприклад, відсутні, ви ж самі розумієте, тут немає точки, яка буде рухатись одна до одної. Тут е, тільки м'яз буде переміщувати, і е, внаслідок цього будуть що створюватись, перш за все, як ви думаєте. Шановні студенти. Емоції, емоції, певні складки на лобовій ділянці, наприклад, так як дуже під час стресу або під час якоїсь такої незвичайної події і кажуть навіть волосся дибом, так? То це якраз внаслідок того, що рухається цей м'яз, і він буде реагувати на те, що відбувається, з приводу м'язів. Склепіння черепа це знову ж таки, м'язи, які забезпечують в тому числі від їх назви, можна зрозуміти, да? це мускулю зморщувач брови, коругатор суперцілії, і м'яз гордіїв, мускулюс протерос. Тобто, да, Нікія, як кажуть, оріга інферція, ну але функція, якщо м'яз зморщувач брови, тягне брову, зближає їх між собою. Ну і м'яз гордіїв відтягування шкіри лоба донизу. Тобто мускулюс процерус і мускулюс корогатор суперцілі, це тих два м'яза, які дуже гарно показують. Ну, перш за все, це не значить 100%, що є, якщо є мускулюс процерус виражений і вкладка на лобі, хто дійсно буде, як кажуть, горда людина. так? От, але е, це її так, його так назвали, тому що, власне кажучи, ну, дуже е, часто це все-таки е, супроводжувалося такою характеристикою. Е, М'язи, е, ага, дякую. Так, продовжують студента писати в чаті е, різні свої емоції. Це дуже приємно, е, що ви кажуть, взаємодієте і маєте. Ну, певно, такий фідбек для мене це дуже важливо. E -е, дякую вам. E -е, значить, м'язи вушної раковини це ті м'язи, які дуже часто можуть бути рудиментарними. Що таке рудиментарний м'яз? Може хтось знає. Такі в ході еволюції вже немає практичного ніби скасування практичного значення. Втратив свою функцію. Може. Так, ще. Так, який залишився з давнього часу. Ну, добре. Зараз мають значення. Так, внаслідок еволюції знають, мають, значить, е, це якраз стосується м'язі ушної раковини, якщо подивитися, то тягне вишну раковину догори, тягне вишну раковину вперед, тягне вишну раковину назад. Е, ну тут можна повернутися тільки до одного малюнка, який я вам демонстрував. Ну, Наприклад, для цієї тваринки це дійсно дуже важливі дитяки в неї вуха, да? От. і е, вона може зафікшувавши тіло і голову не повертаючи, але може рухати ці вуха для того, щоб розуміти, що відбувається, е, які звуки відбуваються по сторонам. Ну, тобто, ви зрозуміли, що цей м'яс мускулюс аурикуляріс, суперіор, Musculus Auricularis антеріор, і аурікуляріс постеріор це м'язи, які будуть якраз рудиментарними, От, і такого величезного значення саме у людини вони не відіграють. Ну, Звичайно, ви можете сказати, що можна не погодитись, коли можна засісти дуже тихо і тримати, як кажуть, ухо в остро. Да? Ну, гострий слух прислухатися до того. На жаль, зараз сім'язи найбільше працюють коли? Скажіть? Коли повітряна тривога. Абсолютно правильно. Тобто, ви дослухаєте, що не летить там той мопед і таке інше. І тут дуже такий важливий момент, саме чому я так спитав, тому що це, ну. Написали особисте повідомлення, що танець це певний метод своєї рідної медитації. От знайдіть собі метод медитації, який вам дозволяє, ну, все-таки, якщо ви в безпечному місті перебуваєте, хоча б одягнути, як ми казали, наушники. І як кажуть: два варіанти: або слухайте музику. От, або е, починаєте там слухати анатомію, е, або читати анатомію. В будь якій незрозумілій ситуації в житті відкривайте підручник з анатомії і починаєте читати. От, повірте, надовго у вас не хватить, але ви хоч заспокоїтись, що зрозумієте, як кажуть, що наука дуже цікава, але дуже складна. І треба неодноразово повертатися до її вивчення. Значить, е, Коловий м'яз ока musculus орбікуляріс окулі, він складається з трьох частин: очна, ямкова, повікова і глибока частина ось orbitalis, пальпебраліс і профунда. Ну, тут легко асоціювати з тим, що ж цей м'яз буде робити. Це мається на увазі зажмурення очей, закриття очей, крім того, є дуже серйозне таке зажмурення очей для того, щоб це. Виконати так. Тобто всі ці частини, бачите, повікова частина стуліє повіки. так Якщо говорити про очно-ямкову частину, зажмурює ок, зміщує брову вниз і натягує шкіру щоки догори. Ну, глибока частина парс з профунта розширює сльозовий мішок, сприяє відтоку сльози. Односово порожнину. Тобто м'яс досить таки серйозний, і перш за все, ще от і тут ніде не вказано, це захисна функція саме очної ямки, орбіти, так тому що там знаходиться око, а це, так би мовити, такий певний щит, який відмежовує око від зовнішнього середовища, потім покривається шкірою. Тобто, це можна сказати. Умовна передня е, стінка очної ямки. Хоча ми говорили, якщо кісткова, то це чотири стінки: верхня, е, нижня, середня та бічна. м'язи, які оточують ніздрі, ну тут можна говорити знову ж таки, що ці м'язи вони в деякій мірі по-різному будуть. Е, Розвинені перш за все, по-різному вони будуть е, діяти в різних ситуаціях: звуження ніздрі, так розширення ніздрі, е, і е, опоркання носової перегородки. Зрозуміло, що це ті е, функції, які важливі при різних елементах е, знову ж таки психосоматики, перш за все, ну і е, емоційного навантаження. Крім того, велике значення мають фізичному, при фізичному значному навантаженні. Це дуже такий важливий також момент, коли збільшується об'єм. Дякую, все-таки пишуть, як кажуть, народ щось пише, щось взаємодіє. Також дякую вам. Значить, формат збільшення. Входу в носову порожнину. З сьогоднішнього дня ви також повинні запам'ятати, що є надважливий момент це розуміння, які є отвори в тілі людини, через які можна доставити людям ліки в організм. Запам'ятайте. Ну, зрозуміло, класично це говорять про ротову порожнину, так? От, але не варто е, забувати про нарес. Нарес це ніздря. От, і вхід в носову порожнину в aditus ад каветас назі, вона здійснюється саме через е, ніздрю. І ця ніздря може збільшуватись е, відповідно, е, розширюватись, е, тому що це є дуже важливим моментом. От, е, значить, в свою чергу. Якщо говорити про м'язи, що оточують ротову щілину, ну, тут перший м'яз, про який варто згадати, це Musculus abbicularis oris, його функція, так? Можете зараз написати в чаті, чому це м'яз улюблений м'яз студентів. Вважаючи, що його е, функції звужує ротову щілину, висуває губи вперед, забезпечує жування, артикуляцію, е, можете написати в чаті або озвучити, чому це улюблене м'ясо студентів, скажіть? Я чекаю. Ще раз голосніше. Цілуються за допомогою нього. Ні? Правильно, це м'яс, який бере участь в поцілунку. А Кому як не студентам, як кажуть, цілуватися це ж, як кажуть, найкращі роки вашого життя, запам'ятайте, зараз. Ну, ви можете мені зразу у відповідь, якби там в чаті можна було доєднувати. І хто вміє доєднувати картинки, скинути мем? Що хіба це найкращі роки мого життя? Але. Ну, це той формат, коли ми говоримо: певні студенти можуть включити камеру, інші не можуть включити камеру. Ну, повірте, я там не вірю, коли доєднано там 10 людей, що половина з них не може включити камеру для взаємодії з тим, хто їм щось розповідає. Тобто я вам просто раджу. У вашому житті такому в онлайні, коли ви доєднаєтесь, все-таки максимально намагатися бути готовими сісти в зручному місці. Я розумію, що в 9 годин ранку, коли у вас там ще наступне заняття, наприклад, онлайн, ви перебуваєте в горизонтальному положенні, там дивитесь з телефона і таке інше. Це дуже погано. От самодисципліна це саме головне, що ви повинні зробити. Самодисципліна це означає встати, сісти за стіл, мало того, одягнутися, не бути там в халаті або в спідній білизні, і дуже, як кажуть, серйозно відноситись до підготовки до лекцій. Ось, в тому числі. Ну, в свою чергу, крім колового м'яза рота є м'ясопускач рота Musculus Depressor анголіоріс. Можете провести асоціацію, в кого цей м'яс найбільше виражений із тих казок, які ви, можливо, в дитинстві читали або знаєте. Рот? Ну, була така казка. Ну, Боротина. Принцеса, не сміяна. Принцеса не сміяна, ну вона просто не сміялась. А от чим в Боротино відрізнявся там один персонаж, який. П'єро може? П'єро, так. Тобто, це той персонаж, який, ну, власне кажучи, характеризувався тим, що в нього і кутирота в деякій мірі опущені, так? Ось. Це також такий важливий момент. Ну і якщо дивитися загалом на ту кількість м'язів, які оточують ротову щілину, ще оцей м'яз Musculus orbicularis oris, він в форматі, якщо говорити про сфінктери травної системи, це м'язи-замикачі. Тобто можна в деякій мірі порівняти Musculus orbicularis oris, наприклад, із першим. М'язом замикачем саме травної трубки так званої, яка починається від ротової порожнини, закінчується прямою кишкою. От, також про це варто пам'ятати. Крім того, звичайно, є мяз пускач нижньої губи, не тільки ви бачите м'ясо пускач рота, але і опускач нижньої губи. І тут, якщо опускач, то депресор. Так? Депресія це зниження настрою, депресія зниження, так? Тобто депресор це той, що буде опускати, в тому числі е, певні, е, наприклад, кокутрота, нижнього бу і таке інше. Крім того, є е, м'язи підборідний, е, підіймач. Е, М'яс підіймач та рота, ліватор Angolio, і м'яс підіймач верхньої губи. Тобто ми з вами зрозуміли, що на кут рота можна діяти в форматі підняття його, опускання на, відповідно, губи. Є м'яс, який опускає нижню губу, але і в тому числі є м'яс, який піднімає але вже верхню губу. От, крім того, що є підняття верхньої губи, ви бачите, що м'яз-підіймач верхньої губи, він діє ще і на крила носа. Також це також дуже важливий момент. Ви повинні пам'ятати, що певна фіксація і певна характеристика м'язів вона залежить не тільки від того, як називається, наприклад, м'яз. Запам'ятайте, будь ласка, от, і в свою чергу, <кій> якщо говорити про. Мускулісліватор лябі суперіорis. Ви бачите, як він фіксується, він ще фіксується до лобового відростка верхньої щелепи, Крім того, ліватор Angulioris на межі між ос макселя і ос Зігематикус. Ну, можливо, ви бачили там є зараз. Певна така характеристика, що ось Зігематикус може поділятися на певні відділи, і в тому числі е, такий певний відділ, е, або, як варіант, е, розташування в, ці, в цій ділянці, е, може бути додатково ну класичного ця, да? ось Зігематикус. Але навіть в термінології сучасній новій відображений формат розуміння ось японікум. В лицевому черепі ось тут може бути, ну, як кажуть, японська кістка, так? От. Це формат, коли ось зігематика споділяється на декілька відділів, на два або на три. І саме в Японії дуже часто це окрема така кістка. І ще раз підкреслюю: це не то, що варіант, чи аномалія, а це відображено в анатомічній термінології. це... Також важливий момент для того, щоб ви розуміли, що анатомія це не то, що ви видумали або ще щось, а це описано, і це варто враховувати не тільки для лікування, наприклад, там, людей в Японії, а і про особливості взагалі будови тіла людини. Ось крім того, якщо дивитися на знову ж таки цей малюнок, це мускулюс менталіс підборідний м'яз, ну і вже депресор анголіоріс і таке інше, в свою чергу, м'язи, що оточують ротову щілину, це найпозитивніший і Я сподіваюся, що в найближчому майбутньому він максимально буде працювати у українців. Тому що українці, ну, взагалі, люди, які скажіть, якщо говорити про м'яз сміху, він один із е класично м'язів українців найрозвиненіших, тому що е усміхнені та щирі. Дякую, Дарія. Це абсолютно правильно. Е всі українці усміхнені та щирі. От, е і... Тої щирості і того гумору українського е, нам не позичати. Ми можемо ще ним чисто і ділитися, щоб не відбувалося у нас, ми е, завжди з гумором відносимось в гарному розумінні того слова, слова до того, що відбувається. От, і... Е, і, взагалі, завдяки цьому знову ж таки перемога буде тільки за нами. Ви самі це розумієте. Ли величний і великі величні м'язи, мускулюс зігвоматікус маєр та мінор. Ну і подивимося на функції: піднімає кутрота, тягне його в бік, тягне кутрота догори. Тобто, тут все знову ж таки пов'язано з кутами рота. Головний м'яз сміху. Зверніть увагу: мускулюс зігематікус Майер не тільки м'яз сміху, який тягне кутрота тобто… Формування усмішки е, можна поділити на те, що усмішка яка є. Ну, е, як кажуть, американська усмішка чим від української відрізняється, скажіть? Зуби видно всі майже? Так, да, тобто тут якраз е, ну, в певній мірі, е, ну, е, якщо говорити так з анатомічної точки зору, то е, якщо ви бачите фотографії американських там е, люди, в Америці, так, то це обов'язково, щоб показати, які в них які зуби. Перш за все доглянуті. Тут якраз працює, в тому числі, певна кількість черепних нервів, інервація м'язів, які забезпечує інервація м'язів, в тому числі лиця. От, е, і це також дуже важливий момент. Е, У нас все-таки усмішка вона пов'язана і в тому числі із виличним м'язом, із Чечним м'язом, тобто зовсім інший формат формування усмішки, Е, і це також дуже важливий момент, запам'ятайте. Зігоматикус майор, зігломатікус мінор, мускулюс різоріус сміху. Ви ж самі розумієте, одне це відтягування. Чого, наприклад, путів рота на до, латерально, да, тобто в боки, а інше це дійсно підняття внаслідок того, щоб це був, ну, як його люблять називати, повноцінний смайл, так? Ну і мускулюс буцінатор. Найбільш виражений цей м'яс буде в кого, як ви думаєте? В кого буде мускулюс буцінатор найбільш виражений? Ваша думка? Я просто наскільки пам'ятаю, там щось було про жадібність. А, щ... она... Ще. Ага. Не чую. Трубачів мається на увазі ті, хто видуває велику кількість повітря, в як там духові інструменти. Да? духові вони називаються внаслідок того, що видуває людина певну кількість має, має повинна мати людина. Певну силу духу для того, щоб е, грати на цих інструментах. Ось так можна ще прокоментувати. Ну, е, крім того, звичайно, є жувальні м'язи. Жувальні м'язи, ну, е, перед тим, як перейти до жувальних м'язів, е, можливо, хтось знає м, такий твір, як гопсек. Звісно, знаю. Е, ага. чим, чим характеризувався головний герой? Можете сказати? Те, що він не міг дивитися на якусь там русалку на берегу. Ще Парчі. варіанти. Хто, хто ще? Е, мається на увазі поєднання з цією лекцією, е, з цією темою м'язи? Е, обличчя м'язи? Ну, хто скаже? Чим характеризувалось обличчя взагалі гапсека? Просто раджу це зробити, тому що е, вдруге перечитав я цю книжку саме, коли вивчали м'язи. Голови, м'язи, обличчя, ось і я просто сам згадав, що от габсек е, має таку характеристику, і дуже раджу вам просто зануритись в цей художній твір і е, спробувати. Ну, можливо, давайте так: домашнє завдання: прочитати гапсека, перечитати це не дуже великий твір за об'ємом, не, не займе багато часу. От, і сторінок 60-70. так абсолютно правильно, і е, вашу емоцію після того, як ви вже вивчили м'язи е, лиця і прочитали гапсека, можете написати мені на електронну пошту Ковальчука Анатомьо. От, е, просто поділитися, е, чи варто було вам радити прочитати цю книжку е, в цей час, коли ви вивчаєте саме м'язи. Домовились? Сам, mm, собою. Так. Да. Думаю, Сам собою. Дум... Сам собою домовився, зрозумів. Я жартую, звичайно. Значить жувальні м'язи це птеридіїдис, ладераліс, медіаліс. Саме ці два м'язи, атеригоїдис, їх можна побачити лише коли, наприклад, на даному препараті відрізати, ви бачите, який відросток оззигематикум відрізаний. Це Процесс темпораліс. І процес ос темпоралі відрізаний. Так, крім того, відрізаний що. Ось тут на, на верхній, на нижній щелепі, що відрізано ще. Іокарамус. Рамос це повністю із процес кандиляріс, а тут ще процес який. Мінцевий. Вінцевий, відно, вірно, короїдіус, короїдіус. От, І тільки тоді можна подивити, побачити ці м'язи. Звичайно, важливо, що піднімає нижню щелепу, висуває її вперед. Це птерігоїдис медіаліс, зміщує нижнє в протилежний бік висуває її вперед. Це бічний крилоподібний м'яз. Тобто, це ті м'язи, які е, діють знову ж таки для акту ковтання. Тож жування, перепрошую, але е, найбільш, е, найбільший такий м'яз, жувальний м'яз, його ще порівнюють із е, найбільш, е, як, як кажуть, е, найсильнішим м'язом. Е, перед ним один тільки м'яз буде стояти, який, як ви думаєте, буде стояти перед жувальним м'язом по силі? Язик стоїть. Так, язик класично кажуть, що це. Ну тут треба пам'ятати, розумієте, чому язик це найсильніший орган, але не найсильніший м'ясо. Тобто ви завжди повинні критично відноситись до того, як подають інформацію. Тому що в язику будемо вчити вже на наступний раз там, от, ну мається на увазі на наступній лекції, буду багато показувати про це: про травну систему, про ротову порожнину. Саме в язиці є е, велика кількість скелетних і власних м'язів язика, і е, ця велика кількість забезпечує силу язика внаслідок того, що він може е, в певних людей там, струб... скручуватись в трубочку е, хвилею е, рухатись і таке інше, це також має величезне значення, запам'ятайте. Щодо функції жувального м'язу, це піднімання нижньої щелепи і висування її наперед. І піднімання нижньої щелепи також забезпечує мускульних темпераліз. Ви пам'ятаєте, якщо в е, е, топографії, так би мовити, черепа, це велике значення відіграє саме фоса темпоралі. Так, фоса темпоралі вона повністю заповнена мускуліс темпораліс. Ось і цей мускуліс темпораліс прикріплюється до вінцевого відростка нижньої щелепи, ось він. От, і таким чином забезпечує рух в артикуляція темпераменібуляріс. Так, ви пам'ятаєте: артикуляція темпомандибулярис це єдиний суглоб ділянці черепа. Єдиний суглоб, який, крім того, комплексний, комбінований, от і, як кажуть, там і диски, і два поверхи, і не рідко цей суглоб якраз і уражується внаслідок неправильного жування і таке інше. Ну, до речі, Дуже швидко по м'язам шиї, але я би хотів навіть не по м'язам більше зупинитися, тому що є певна топографія шиї, є бічна, передня, задня ділянка, грудинно-ключична, соскоподібна, є певні фасції, ось. І сама шия вона ну, має так звану передню шийну, шийну е, ділянку. Це регіо Тервікаліс так? Складається з двох передніх трикутників. Ну, тут по різному це інтерпретується. Ось ви бачите передній трикутник, да? передній правий і такий самий передній лівий. Є, так? Тут варто пам'ятати, що дуже часто передній трикутник ще називають великий передній трикутник: це по передньому краю мускулюс sternocleidomastoidus, Мастеїдус, нижня щелепа. І по, з іншого боку точно, точно так само. Тобто великий передній трикутник це нижня щелепа верхня лінія, і два мускулістернаклеї та мастеїдеус, відповідно їхні передні краї. Ну, але класично передня шийна ділянка, і права та ліва. Далі грудино, ключично соскоподібна ділянка. Ви розумієте, що цей грудино ключично соскоподібний м'яс. Це досить такий великий м'яз, е і він досить таки широкий е по своїй е потовщині, е досить такий тостий. І е ця ділянка вона досить гарно візуалізується у людей е на, на ділянці шиї. Ось. Е е крім того, бічна шийна ділянка регіо латераліс це між мускулюс трапеціус і мускулюс стерноклеїдомостеїдус заднім краєм. В цій ділянці, в свою чергу, ще будуть задній шийний трикутник і бічний шийний трикутник також від, від межу, ну, відрізняти. От, крім того, є тригоном Ось, Ну і В задній шийній ділянці регіоцервікаліс Постеріо, вона ще називається каракова ділянка. Це, відповідно, біля каркової лінії на задній поверхні. Тобто передній трикутник, задній трикутник, ви бачите, так, ось в свою чергу, в ділянці переднього великого такого трикутника, ви бачите, тригоном субмандібуляря, субменталі. Кароттіда, сонний трикутник і тригоном ще мускуляри. Крім того, там ще є, наприклад, трикутник Пирогова. От, і я хотів би, щоб ви як додаткове завдання розумієте, тут сенс в тому, що на лекції ще і самостійна робота так само. Тобто я би хотів, щоб ви подивилися і зрозуміли, чому саме трикутник Пирогова так називається. Там є декілька версій. От, підніміть дані і поспілкуйтесь в тому числі на практичних заняттях своїми викладачами і е, виясніть, чому трикутник Перегова, називається трикутник е, тригону в лінгуалі. Ну, щодо м'язів шиї, вони е, дуже просто запам'ятовуються в форматі е, поверхневі м'язи шиї. Це е, два по чотири е, поверхневих, два платізма до Надпід'язикові м'язи їх чотири, і підпід'язикові м'язи їх також чотири. Тобто, тут, вже, знаючи кількість, ви можете потім маніпулювати тим, що якісь ці м'язи, як їх називати. Перший поверхневий м'яз шиї це пішкірний м'яз, мускулюс платізма. Має початок, як ви бачите, грудна фасія на рівні ребра. Ось ну, першого ребра, перших ребер, так, і інсерція нижній край тіла, нижньої щелепи, привушна і жувальна фасці, і м'язи кута рота і нижньої губи. Важлива функція мускулюс плятізма або просто платізма це тягне кут рота вниз і назад, перешкоджає стисненню підшкірних. Вен тут знову ж таки робота всіх поверхневих м'язів, не тільки шиї, а взагалі на тілі людини, це і робота для функціонування пішкірних вен, також. Запам'ятайте, значить, поверхневі м'язи шиї, як ми вже сказали, це грудино ключічно соскоподібний м'яз, також який має Початок передня поверхня ручки груднини і груднинний е груднинний кінець. Да? Груднинний груднинний кінець. Груднина. запам'ятайте, українською мовою? Ось е кінець ключиці. Ну і інсерція це соскоподібний відросток скриневої кістки, який класично називають, але не забувайте, що є ще верхня каркова лінія потиличної кістки, лінія Нухаліс суперіор э, і сама ос э, акцепіталі. Тобто, э, якщо повністю говорити, то грудина, ключично соскоподібний м'яз, ви бачите, що ще й э, частково э, прикріплюється до Потиличні кістки, функція нахиляє голову і шиє, закидає голову назад. І тут знову ж таки дуже важливий момент між взаємодією правого та лівого м'язу є таке поняття, як криво шия, і це поєднано з тим, що правий або лівий москулюстерна клеїдомостеїдус більш виражений функціонально. запам'ятайте це. Надпід'язикові м'язи, мускулі супрахіоїди, і ви пам'ятаєте їх скільки, абсолютно правильно, їх чотири. Тобто чотири м'язи, двочерепцевий м'яз, мускулюс дігастрикус, тягне догори і назад під язикову кістку. Тобто, тут основний такий момент це те, що Прикріплення тіла і верхній великий ріг підязикової кістки як переднього черевця, так і заднього черевця. І е, ці рухи підязикової кістки, і е, при фіксації підязикової кістки за допомогою підпід'язикових м'язів, ще може е, рухати і нижню щелепу. Тобто, якщо ми говоримо про рухи нижньої щелепи, е, це не тільки жувальні м'язи, запам'ятаєте, це і м'язи, е, в тому числі. Е, Надпід'язикові. Ось шило підязиковий м'яз, процес стилідеуса з темпоралі, і задній кінець тіла підязикової кістки, відповідно, тягне під'язикову кістку догори і назад. Далі щелепно під'язиковий м'яз, мілохіоїдеус, оріго підщелепна підязикова лінія на внутрішній поверхні нижньої щелепи і інсерція тіла під'язикової кістки. Піднімає під язикову кістку, відповідно, опускає нижню щелепу. Те, знову ж таки м'ясо, який діє на нижню щелепу, запам'ятайте, будь ласка. Підборідно-під язиковий м'яс. Підборідно ось нижньої щелепи, пам'ятаєте, по будові нижньої щелепи, і тіло під язикової кістки. Функція піднімає і тягне вперед під язикову кістку, опускає нижню щелепу. Ще раз підкреслюю це: знову ж таки, буде. Діяти на нижню щелепу на її рухи. Якщо говорити про підпід'язикові м'язи, мускулі інфрахіоїди, їх також чотири: лопатково підязиковий грудино-підязиковий, грудино-шолоподібний і щитопід'язиковий. Тобто це м'язи, які будуть діяти на під'язикову кістку, тягнути в деякій мірі її вниз. Ось ну, омохіоїдеус, зрозуміло це якраз таки лопатка підязиковий. Особливість та, що цей сухожилок, який е, утворений всередині, він е, важливий в форматі чого? того, що тут якраз проходить клеїда клеїдомастеїдеус і для е, унеможливлення тертя саме з м'язових волокон, утворюється саме такий. Е, Утвір. Крім того, знову ж таки, як переваличний пункт в м'язах підпід'язикових це щитоподібний хрящ, і цей хрящ він якраз підкреслює, що є відповідно мускулюс стерна тіроїдеус і мускулюс тіро Тобто між стерном і, відповідно, Ось стерна Тіреїдеось, початок задня поверхня ручки груднини хряща першого ребра і до косої лінії щитоподібного хряща. Тобто цей щитоподібний хрящ він дійсно має вигляд такого, як щита, для якого в тому числі прикріплюється велика кількість ну, не велика кількість, а ці м'язи груднино щитоподібний, наприклад, і щитопід'язиковий. От, тобто лопатка підязиковий, груднино підязиковий, груднино-щитоподібний і щито Це чотири м'язи підпідязикових. Ну і бічна група глибоких м'язів: це передні, середні дробинчасті м'язи, е, скаленус, скаленус, антеріор, медіа і пастеріор. Досить таки гарно вони візуалізуються. Якщо дивитися знову ж таки збоку. І довгий м'яз шиї: мускулюс лонгус колії, вертикальна верхня коса, нижня частина. Відповідно, мускулюс лонгус colli, ось ви бачите коса частина, так? От, парс облікус суперіор і парс облікус інферіор. Ну і знову ж таки: ще раз підкреслюю: домашні завдання. Спробуйте: ось такий малюнок, там, де фасції шиї, показані з Шевконенком. От, за сучасне термінової, спробувати намалювати це дуже важливий момент для розуміння того, що є такі поняття, як пароси, є такі поняття як поверхнева пластинка шийної фасції, перетрахейна пластинка шийної фасції, передхребтова пластинка шийної фасції. Це ті утворення, які дуже важливі для проходження, наприклад, інфекції з ділянки голови шиї до ділянки, в тому числі грудної клітки, і це має дуже велике значення.